Вибух газу у Києві рвонуло у приватному секторі. Вибухова хвиля була настільки потужною, що зруйнувала два будинки. Попередньо в поліції повідомили, що вибух стався в гаражі. Там на авто встановлювали газове обладнання. І під завалами можуть бути люди. Моя колега Анна Філь працює на місці події. Аню, я вітаю тебе. Розкажи, яку інформацію маєш на цю годину і чи є постраждалі. Тобі слово. Вітаю, Катю. Руйнування справді серйозні, але поки надзвичайники кажуть, що минулося без постраждалих. Вони вже четверту годину працюють на місці подій, розбирають завали, аби впевнитися, що під завалами немає людей. А сталося все близько четвертої по обіді. Сусіди почули гуркіт, прибігли на місце події, побачили вже вщент зруйнований гараж. І вибухом пошкодило навіть будинок навпроти. Ось що кажуть сусіди. Мне муж звонит, говорит, тут такой был, говорит, взрыв, что, говорит, нам через крышу не снесло, который мы живем за два дома от этого. Як з'ясувалося, у повітря злетів гараж, де на автомобілі ставили газове обладнання. Власника вдома саме не було, у робітників теж був вихідний. Сам собственник був за городом, наскільки я знаю. Приехал буквально тоже недавно. Его жена тоже была тут, выскочила, не в понятке, что происходит. По субботам никого не должно было быть. Було з місця події евакуйовано кілька газових та повітряних балонів. Можливо, один з них і вибухнув. Поки що цього не можемо сказати. Першу повідомляли, що може рвонути і вдруге, адже з місця вибуху було чути шум, але згодом з'ясувалося, що від вибуху пошкодився водогін. Чому ж здетонували газові балони? Балони буде з'ясовувати слідство. Катю. Аню, дякую тобі за інформацію. Це була Анна Філь з подробицями вибуху у Києві. Під Жулянами від вибуху газу зруйновано два будинки.